Привіт! Від імені дискусійного клубу «Полтава» я, організатор цього клубу, Золотухін Олександр, моє дискусійне прізвисько «Кіхот», презентую вам поповнення нашої клубної дримбальської колекції. Цю дримбу виготовив Костянтин Мартинюк, це український майстер. Ось, до речі, накладний футляр до цієї дримби. Дякую Костянтину за цей засіб нірвани, релаксації. Зараз ми його спробуємо в ділі. До речі, мені сказали, що людина, яка дримбалить, вона дуже схожа на нявкаючого кота. Ну, схожа, то й схожа. Давайте понявкаємо на дримбі. І ще сказали, що звуки дримби допомагають розшкаралупити істину. Тобто істина розшкаралуплюється. Все зайво відпадає, і вона починає блистіти, як кіт, набуває котячого блиску. Давайте розшкаралупимо істину. Спробуємо дримбу в ділі. Йо-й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 о